Слава Україні! Розпочалася 338-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 44 авіаційних удари, 18 із них з використанням БПЛА типу Шахет-136. Усі дрони «Камікадзе» збиті. Здійснив 70 пусків ракет, 47 з яких було знищено. Також здійснив 125 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, внаслідок ворожих ударів загинули мирні жителі та зруйновано цивільні об'єкти. Високою залишається небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі. Артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Тернова, Варварівка, Стариця, Вовчанські хутори, Охрімівка, Бударки, Колодязне та Новомлинськ Харківської області. На Куп'янському напрямку противник обстріляв Дворічне, Синьківку, Подоли, Орлянку, Піщане, Табаєвку, Берестове та Лозову на Харківщині, Стельмахівку Луганської області, а також Іванівку на Донеччині.